До вашої уваги Радивилів Ньюс. У студії Сергій Нікішин. Мої вітання жителям Радивилівської міської територіальної громади традиційного Ціпурі. Ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую до перегляду випуску новин, а також підписуватися на YouTube-канал «Броди онлайн». Сьогодні дивіться про таке. Концерт Іллі Найде у Народному домі. Відлуння заходу. Ти не один. Як у Радивилові збирали кошти для місцевого волонтера. Зустріч із письменниками у Радивилові. Про ці та інші новини – далі. У Радивилівському міському будинку культури було людно. Сюди завітали гості та жителі Радивилівської міської територіальної громади, аби підтримати місцевого волонтера, який у жахливій ДТП втратив ногу. Деталі у сюжеті. Неймовірно талановитий місцевий хореографічний колектив «Калейдоскоп» під покровом Яни Гузки виступав у Радивилівському будинку культури, який розташований у центрі міста. На головній сцені зібралися талановиті діти, які дарували радість присутнім, а глядачі у свою чергу мали змогу пожертвувати кошти на підтримку волонтера, який потрапив у жахливу ДТП та втратив ногу. Перед початком мужнього волонтера зустріли щирими оплесками, далі на сцену вийшли учасники «Калейдоскопу». У вбранні патріотичних кольорів діти енергійно та витончено танцювали, демонструючи таким способом підтримку. У такий спосіб діти віддячили волонтеру і показали, що він не один. Чимало місцевих жителів та гостей Радивилівської територіальної громади бачили концертну програму, підготовка до якої йшла повним ходом, і зрештою на сцені вдалося зреалізувати усе задумане. Виступали не лише діти, а й дорослі. Усі вони дуже вдячні волонтеру за те, що він, жертвуючи собою заради підтримки воїнів, не зупиняється на досягнутому, попри те, що втратив у аварії кінцівку. За Україну, за волю, безстрашно пішов. Також серед номерів чарівна ведуча спілкувалася із присутніми у залі, інформувала про здобутки волонтера та закликала місцевих мешканців та гостей донатити кошти на придбання протезу. Не лише танцювали, а й співали патріотичні пісні. Усі спрямували свої зусилля для того, аби бути солідарним із волонтером.
Концертна програма була насичена патріотичними номерами, лунали не лише українські пісні, а й виконувалися різноманітні танці. Протягом концерту глядачі не переставали донатити, аби підтримати фінансову людину, яка прикладає зі свого боку усі зусилля, аби допомогти наблизити перемогу воїнам Збройних сил України. Повну версію концерту дивіться у нашому телепроєкті без коментарів. Сергій Нікішин, телеканал «Броди онлайн». Ілля Найда виступив у Радивилові. Нещодавно у міському будинку культури відбувся концерт, на якому збирали кошти на Збройні сили України. Докладніше у сюжеті. Чому так плачеш ночами ти в моєму вікні? Осінь, прийди до мене додому, хочеш налив, тобі щастя лимоном. Ти не сумуй, мене пробач, осінь, не плач. У Радивилівському будинку культури було знову людно. Сюди завітав енергійний та запальний український виконавець Ілля Найда. Його репертуар пісень був різножанровим, серед яких чимало хітів, які набрали неабиякої популярності. Концертна зала вмістила у собі чимало місцевих жителів та гостей дружньої Радивилівської територіальної громади. Ми вже не перший раз, я особисто приїжджаю до вас, завжди з теплом зустрічаєте, неймовірні люди, добрі, хороші, тільки-тільки позитивні, найкращі враження, як завжди. Гучними оплесками зустріли юного виконавця патріотичних пісень. Кожен у залі мав нагоду почути не лише професійне звучання композицій, а й задонатити на Збройні сили України. Адже зараз надзвичайно важливо долучатися до підтримки нашої армії, яка щодня бореться із рашистами. Концертна програма була досить насичена та динамічна. Подякувати я можу обов'язково всім тим, хто захищає нас з вами, нашим хлопцям, дівчатам, Збройним силам, всім, хто зараз в важких умовах, голоді, в холоді. Це їм взагалі незрівнянна ціна і шана, і подяка на все життя, доки ми будемо тут, і потрібно їх обнімати, дякувати їм, хлопцям, руку жму, дякую всім, багато кого знаю, привіт-привіт. Побажати всім нам перемоги, миру, щоб взагалі весь світ став трохи добрішим. Мені здається, коли люди вміють любити, знають не тільки за себе, а ще за когось, то і не буде війни, напевне. Треба, щоб людство розвивалось не суто технологічно, а в наших навіть в емоційному стані, щоб ми ставали краще, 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 краще. Додало атмосферності заходу і сучасне освітлення, яке підсилило динаміку самої події. Кожна пісня Іллі Найда була настільки душевною, що час пролетів непомітно. Музика молодий, і танцюємо трішки, бо на
Здається, на перший погляд концерт простий, але мало хто знає, який нелегкий шлях до його реалізації. Завдяки професійності музикантів, які співпрацюють з Ілею, концерт видався напрочуд чудовим. Повну версію концерту дивіться у нашому телепроєкті без коментарів. Сергій Нікішин, Наталія Коваль, Олена Ковальчук, телеканал «Броди онлайн». У Радивилівському міському будинку культури у приміщенні Радивилівської бібліотеки відбулася цікава зустріч із письменниками сучасності. Побувала на зустрічі наша знімальна група. У цей осінній день до міської книгозбірні завітав український митець з Волині. Журналіст, драматург, прозаїк, володар численних літературних нагород Володимир Лис. Так само була присутня на зустрічі публіцистка, членкиня Національної спілки письменників України Надія Гоменюк. Ведуча літературної зустрічі методистка Центральної міської бібліотеки Лариса Рукінова представила талановитих гостей, які презентували свої авторські твори. Почути коротку розповідь наших гостей про свій життєвий шлях, зазирнути у вікна їхньої творчої майстерні, відкрити світ літературного доробку, почути їхні плани на майбутнє, а ще всі охочі зможуть придбати їхні книги і сфотографуватися на пам'ять. Володимир Лис поділився особистими досягненнями у творчості, а також літературними здобутками своєї дружини пані Надії Гоменюк. Ну і крім того, пані Надія Гоменюк є ще, по-моєму, єдина на дві області нашої вулиці Рівненську лауреат премії Кабінету міністрів імені Лесі Українки, яка присуджується за кращі твори для дітей та юнацтва. Також на літературній зустрічі присутні мали можливість насолодитися чудовим декламуванням віршів у виконанні самої авторки, пані Надії Гоменюк. Цікаво, що її поезія щира та лірична, наповнена філософським змістом. Крім цього, на зустрічі активно обговорювали погоду та її особливості, яку автор протягом довгого часу викладав у газетних рубриках. Також досить цікаві таємниці, які тісно пов'язані із погодніми умовами. Автор виклав у власній монографії «Таємна кухня погоди». На завершення ведуча цікавої зустрічі подарувала талановитим гостям прекрасну збірку поезії місцевого літератора та зі словами вдячності звернулася до поетів, місцевих жителів та жителів сусідніх громад. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди онлайн». На цьому ми завершуємо Радивилів Ньюс. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Пам'ятайте, що Україна переможе. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра. Вітання усім телеглядачам! Продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Рятувальники Дубенщини спільно з працівниками освіти, культури та бібліотеки Радивилівської громади обговорили питання безпечних умов для перебування дітей і працівників. На нараді також обговорили роботу комісій і спільних моніторингових обстежень закладів культури та бібліотек, до яких залучені представники місцевих органів освіти, фахівці місцевих підрозділів ДСНС, питань цивільного захисту і пожежної безпеки. 20 листопада відзначається Всесвітній день дитини. Свято взаєморозуміння та підтримки діяльності, спрямований на забезпечення благополуччя дітей.
З нагоди цього дня у філію Башарівської гімназії завітали старший інспектор сектору ювенальної превенції Віктор Кузьмич, поліцейський офіцер громади Олексій Гудзінський, завідувачка сектору Радивилівського бюро правової допомоги Марія Поволоцька. З учнями початкових класів провели інформаційно-роз'яснювальну роботу щодо дотримання правил безпечної поведінки на дорозі. Нагадали правила дорожнього руху для пішоходів та водіїв. Вручили школярам повітряні кульки та світловідбивальні стрічки. Зі школярами 5-9 класів провели профілактичну бесіду про відповідальність за вживання алкоголю, тютюнопаління, правила поведінки учнів у школі, права та обов'язки дітей. Наприкінці зустрічі вручили учням буклети «Твої права, твій надійний захист». Радивилівський міський голова Микола Карпетян 16 листопада долучився до засідання Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Такий захід проходить на Рівненщині вперше і об'єднав понад 150 учасників. Були присутні, зокрема, представники Офісу президента, уряду, народні депутати, керівництво області, начальники районних військових адміністрацій, голови територіальних громад, правоохоронці та громадськість. В контексті посилення стійкості громад в регіонах України очільник Радивилівської громади виступив з питанням налагодження та стимулювання міжмуніципального співробітництва громад, враховуючи досвід Радивилівської громади. Загалом до порядку денного засідання Конгресу були включені питання державної ветеранської політики, налагодження міжмуніципального співробітництва громад, перспективи підтримки АПК, вдосконалення управління майном закладів освіти. Конгрес місцевих та регіональних влад, утворений президентом України Володимиром Зеленським, для взаємодії центральних органів влади та місцевих громад у вирішенні нагальних проблем регіонів. Викуп товарів та перегляд відео за гроші. Жителька Радивилівської громади стала жертвою шахрайської афери під виглядом заробітку. Намагаючись покращити своє фінансове становище, жінка втратила понад 28 тисяч гривень. Оголошення про заробіток 23-річна жителька колишнього Радивилівського району знайшла в одній із соціальних мереж. Менеджер у переписці запропонував переглядати відеоролики, за що їй і буде приходити грошова винагорода. Щоправда, з однією умовою. Необхідно було ще купувати товари в інтернет-магазині за власний кошт. Утім, так звані роботодавці запевнили, що гроші повертатимуться разом із виплатами. Спочатку все відбувалося так, як і обіцяли. Жінка передивилась відео, яке їй надіслали, і викупила кілька товарів. Їй повернули витрачені гроші, а також отримала вона грошову винагороду за так звану роботу. Відтак, коли їй запропонували викупити різних товарів на загальну суму 28 тисяч гривень, вона з упевненістю вирішила їх придбати. Оскільки зазначеної суми не мала, гроші для покупок позичила. Згодом, не дочекавшись довгоочікуваної виплати та зрозумівши, що гроші їй не повернуть, жінка звернулася до поліції. За фактом шахрайства дізнавачі розпочали досудове розслідування за частиною 1 статті 190 Кримінального кодексу України. Поліцейські застерігають громадян бути розсудливими. Швидких та легких грошей не буває. Користуйтесь в інтернеті офіційними платформами і перевіряйте, чи дійсно працює та чи інша компанія, та які має вона рейтинги. Відбувся обласний семінар «Нематеріальна культурна спадщина у громадах» та хаб «Гастроспадщина» в рамках проєкту «Етноосвіта». Любов Романюк, начальник управління культури і туризму Рівненської ОДА, привітала учасників обласного семінару та відмітила, як важливо сьогодні згуртовувати громаду навколо культурних цінностей. Саме завдяки традиціям, звичаям, обрядам, ремеслам громади відрізняються і є упізнавані в культурному розмаїтті Рівненщини. Це й буде завданням обласного проєкту «Рівненщина на смак», що стартує у громадах вже наступного року з ініціативи управління культури і туризму Рівненської обласної державної адміністрації. Учасники семінару, працівники галузі культури громад дегустували народні страви Радивилівщини, голубці з млинцями та потравку з Коречини. Ділилися своїми враженнями, рецептами та ідеями збереження скарбів культури нашого краю. Відбулися підсумки 11-го всеукраїнського конкурсу хорового співу «З любов'ю до життя». Клуб «Надвечір'я», який брав участь у цьому конкурсі в номінації «Хорові ансамблі», став лауреатом другого ступеня, з чим ми його від усієї душі вітаємо. Вже четвертий рік поспіль Радивилівський інклюзивно-ресурсний центр організовує благодійну акцію «Стань святим Миколаєм для дитини з особливими потребами. Зроби подарунок». Вихованці центру написали листи і з нетерпінням чекають на здійснення своїх мрій. Разом плануємо завтрашній день громади. У Радивилівській міській раді продовжується робота над написанням стратегічного документу розвитку Радивилівської громади. Відбулось чергове засідання робочої групи, яке модерував Тарас Рашкевич,
експерт проєкту «Підтримка стратегічного планування розвитку територіальних громад Рівненської, Житомирської та Полтавської областей». Стартує робота з написання проєктів місцевого розвитку. Це важливий крок в процесі ресурсного становлення усіх сфер громади, підсилення її соціально-економічного розвитку шляхом залучення інвестицій для покращення добробуту населення та забезпечення якісними муніципальними послугами. 12 листопада завершилась 1/4 фіналу Кубка Золочівського району з футболу. Команда «Спринтер» Радивилів «Бетон» здобуває переконливу перемогу з рахунком 4-1 та продовжує боротьбу за почесний трофей. Не зупиняємося, працюємо далі, адже війна ще триває. До нових зустрічей!